Учасники круглого столу висловили стурбованість трагічним випадком, що стався 29 травня у Шевченківському районі Запоріжжя, де в квартирі приватної доглядальниці загинула однорічна дитина. У Запорізькій області 70% дошкільнят отримують освіту в ліцензованих дитячих закладах, 30% не відвідують ясла та дитсадочки зовсім. Де вони отримують першу освіту – невідомо. Функціонування неконтрольованих приватних закладів стає загрозливим для життя дітей, заявила присутнім завідувачка кафедри дошкільної освіти Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Баєр. Науковиця запропонувала створити загальний реєстр дітей, які не відвідують ліцензовані дошкільні заклади. Головну ж відповідальність за дитину несуть перш за все її батьки, підкреслила начальниця служби у справах дітей Запорізької облдержадміністрації Антоніна Матвєєва. Зараз різні ситуації, коли батьки від'їжджають там за кордон працювати, але оформлюють якось ці відносини. І в даному випадку дійсно можна передати сусідам, можна, коли виникає така необхідність, діти з обмеженими можливостями і таке інше. Але відповідальність батьків в першу чергу законом, сімейним кодексом і цивільним кодексом, законом про охорону дитинства, те, що батьки несуть відповідальність за здоров'я, моральний, духовний стан дітей. Це мається на увазі і вибір навчального закладу. За неналежний догляд за дитиною українським законодавством передбачені адміністративна та кримінальна відповідальність, зауважила Антоніна Матвєєва. Злісне невиконання батьківських обов'язків залишили в небезпеці, просто залишили. Це вже вступає в кримінальний кодекс, це 166 стаття, це від 3 до 3 років позбавлення волі. А якщо це систематично повторюється, що діти залишаються в небезпеці, без уваги батьків, взагалі віддали в інтернатний заклад чи в будинок сонечко і не відвідують, і не беруть участі, тут вже, звичайно, органи опіки подають на позбавлення батьківських прав. Вибір у батьків є, повідомила заступниця начальника управління Департаменту науки та освіти Запорізької облдержадміністрації Людмила Поліщук. Сьогодні у Запорізькій області працює 13 ліцензованих приватних дошкільних закладів, що знаходяться під постійним наглядом з боку контролюючих органів. Отриманням ліцензії опікується спеціальна комісія, до складу якої входять фахові експерти. Перш ніж отримати дозвільні документи, заявник проходить низку перевірок на дотримання всіх необхідних вимог. Створюється комісія, яка виїжджає до самого закладу, майбутнього закладу, щоб подивитися, так чи відповідає тим, що вони заявили, вимогам законодавства з охорони праці, безпеки життєдіяльності. Оце найперше і найголовніше, на що звертається увага. Впродовж 10 років новий дитячий заклад підлягає регулярним плановим перевіркам. Якщо заклад працює доволі давно і питань за наслідками попередніх перевірок до нього не було, перевіряється раз на 5 років. Якщо це незначний ступінь ризику, якщо питань вже більше, то це середній ступінь ризику раз на 3 роки. І щороку це ті, які тільки-но відкрилися, заклади, є, в яких ми ще не впевнені, ми перевіряємо, дивимося, чи відповідають вони ліцензійним вимогам. Зараз, коли ще не завершився період карантину, у всіх дошкільних закладах освіти Запорізької області одним з головних питань залишається безпека дітей та працівників, підкреслили учасники круглого столу. Дар'я Пасічник, Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.